6 травня у селі Колодно Зборецького району через замикання електрокип'ятильника загорівся будинок. Пожежникам вдалося врятувати господаря. Того ж дня в селі Мельниця-Подільська Борщівського району на міському цвинтарі загорілась суха трава. Пожежу ліквідував черговий караул місцевої пожежної команди, врятувавши прилеглу лісосмугу. У другий день свят в селі Зелена Бучацького району в приміщенні недіючого корівника згоріло 200 тонн кормів. Вогонь знищив і покрівлю будівлі. Окрім гасіння пожеж, цими вихідними довелось рятувати корову. У Лановецькому районі тварина потрапила у вигрібну яму. У вигрібну яму провалилася корова. Її місцеві мешканці своїми силами витягнути не могли, тому викликали рятувальників, які разом з місцевими мешканцями витягнули тварину. Зараз її життю нічого не загрожує. Минулої доби у річці Нічлава Борщівського району втопився 57-річний чоловік. Рятувальники звертаються до мешканців області з настанням тепла бути особливо обережними. Щоб люди були обережними, відпочиваючи на природі. Багато сухої трави, сухого гілля є в нас після зими. І дуже небезпечним є розведення вогню, паління на місцях масового відпочинку. Дуже велике прохання до людей, щоб берегли природу, щоб зважали на ліси, тому що пожежі в екосистемах дуже небезпечні і приносять великі збитки.